Легка родинна атмосфера, друзі, смачна їжа, веселі конкурси та інтерактивне спілкування очікували на гостей арт-кафе «Парковка» у Вінниці на відкритті третього сезону молодіжних зустрічей. Позаду більше 20 заходів, на яких говорили про театр, музику, телебачення, марновірства, ціну успіху. Директор кафе Віталій Шопський запевняє, що підготовка до кожної програми – неабияка відповідальність. Адже християнське кафе – це не бездумні веселощі. Подібний спосіб дозвілля для молоді, він якраз дозволяє кожній молодій людині відчути себе щасливим. І щасливим саме тому, що близьким стає до Бога. Цього разу зустріч відвідало більше 90 людей, 27 з яких побували тут уперше. На цьому заході був вперше. Захід досить масштабний, багато молоді, було багато людей. Все, атмосфера була на вищому рівні. Я побачив, що можна весело, активно проводити час, не вживаючи алкогольних напоїв, сигарет і інших наркотичних речовин. Гасло проведеної події – кайф незалежності. Такою назвою організатори привертали увагу гостей до проблеми тютюну, алко- та наркозалежності. Спікером вечора виступив лікар-нарколог Юрій Бондаренко. Він радив, як поводитися із залежними людьми, розповідав, де знаходиться грань, після якої шкідливі звички стають хворобами. Згідно з цьогорічною статистикою, кожний третій українець має якусь із хімічних залежностей. Самая распространенная причина – это любопытство. Любопытство. Вот, 50% проблем – это любопытство. Первая проба. Второе – неумение сказать «нет». Ну, редкая, более редкие причины – это депресничок, это попытка расслабиться. Більшість залежних не вважають себе хворими. Пояснюють такий спосіб життя звичкою, позбутися якої начебто доволі легко. Проте хімічна залежність вимагає серйозного підходу та професійного лікування. Нужно преодолеть саму ломку. Нужно помочь человеку пройти его физическое очищение. Это первое. Второе, нужно проработать психологические проблемы. Это работа с характером. Третий момент – это семейный. Зависимость – это всегда семейная проблема. Всегда семейная проблема. Если вы не можете помочь зависимости, начните помогать зависимому человеку. Помогите себе сначала. Вы изменитесь, лично вы, и он изменится. Ну и четвертый момент – это обязательный вопрос, это духовное выздоровление. Человек зависимый, он духовно болен. Им руководят злые силы, в буквальном смысле слова. И чтобы эти злые силы ушли, нужно Божье влияние. Там молитва – это постоянная работа с Богом, это отношения живые с Богом. Лікарі стверджують, що хімічно залежними не народжуються, а стають через нездоровий спосіб життя. Навіть невелика кількість алкоголю або інших хімічних компонентів, потрапляючи в організм, згубно впливає на стан усього тіла. Зокрема, руйнує клітини мозку і червоні кров'яні тільця, порушує кровообіг. Організатори зустрічі запевняють, здоровий спосіб життя подарує вам щасливе майбутнє і насолоду незалежності.